Ось тобі один секрет. Все, що ти думаєш, говориш і робиш, безпосереднім чином впливає на твоє життя. Уявляєш? Коли хтось тебе образив і ти бажаєш йому повільної креативної смерті, то це ніякий неправедний гнів. Це хуйня на рафінованій олії. Бо в такі моменти твоє астральне тіло потерпає, травмується, і у твоєму фізичному тілі, як наслідок, виникають вугрі, переломи і запалення. І це вже не говорячи про те, що той, хто тебе образив, може дійсно непересічно і нетривіально дати дуба. Але частіше – понос, соплі і відсутність гармонійного сексуального життя. У тебе. Тому думай перед тим, як щось думати. Бо понос – то страшна фігня. Мені друг розказував.